шансує, то ж випадок перший. Поспіх справа, я щиро повірив, я пишу для тебе свої вірші на кавалках звичайної папери. Под ногами червоне листя, буде нам успоминать цих днем. Мы с тобой сустракались, колись, с край дороги один только клен. Шарая крупли стучать по алинам, темные хмари, є дождь, збує ветер. Нема кошту цудовним хвилинам, нема порівняння з тобою в цілому світі. День буде довгий, а пошні і перший.